Так, знімо відео. Тест, перевірку. Так, комплект. Що у нас в комплекті? Значить, у нас є сам прилад, дозиметр, радіометр. От він. В ідеалі, новесенький, жодної мікроцарапинки, жодної потертості. Навіть під мікроскопом не знайдете. Ідеально новий. Далі. Контрольне джерело радіоактивності, концентрат ізотопу калій-40, природній, безпечний для здоров'я, звичайно, добриво для вазонів, але з Італії в Україні такого немає. Досить сильно фонить. Серед всіх добрив садових у світі найпотужніше фонить це. Це справжній концентрат. І ним можна вазони одобряти в себе вдома, нічого не буде, безпечний для здоров'я. Речі. Так, кабель міні-USB для підключення до комп'ютера, для зарядки, для перепрошивки, для передачі даних на комп'ютер і ще сотні функцій. Далі комплект батарейок. Ось такі тут варта. Кришка відсіку батарей. Бета-фільтр. От, тут намальована гама, тобто сюди. Це щоб заміряти гаму цією стороною, дівайте на датчик, а цією, щоб заміряти бета плюс гамма разом. Тут пластина металева. Так. Ну, давайте одіваємо. Ставимо наші батарейки. Вмикаємо прилад. Так, от природній фон, хай замірює. Значить, поки я покажу зі всіх сторін. От білосніжний, такий гарний. Цей пластик білий, не жовтий, це як індикація. Якщо жовтий, це вже він був довго на сонці. Так. Дисплей. Зараз протру. Дивіться, який ідеальний. Кнопочки. Дивіться, які нові зараз. Раніше, колись давно, старі були фіолетові. Сучасні такі. Так легко можна відрізнити рік, дату випуску. Ну і по серійнику дивимось. Заходимо. Міняємо мову на українську. І дивимось про прилад. От серійник. Оп. 4797. 4797 прилад. Це от остання партія реально на сьогодні. Самі свіжі. От. Мікрозірки. Зараз поставимо мікрорентгени. От.
Так. Що ще показати? Налаштування. Годинник, ну не буду зараз налаштовувати. Такі елементи живлення. Акумулятори ні. Зараз він батарейки. Так. Так, і протестимо на контрольному джерелі. Такий пакетик. Повниться багато, можна було в 10 разів менше відсипати, але я щедрий такий і всім дарую в подарунок. Це безпечне, чудове джерело. Знімаємо обов'язково бета-фільтр, оголюємо датчик. От у нас є природний фон. Приложуємо ось так. От, плотно. Обнуляємо обов'язково і спостерігаємо за показами. Ну, будь ласка, прошу. От, 50. І то поріг зараз великий поставлений. Давайте зайдемо, поставимо нормальний. Поріг має бути такий обов'язковий. От, не 40, а тут має бути 30. І то навіть не так. Тут має бути 30, а цей 20, хай буде 7. В чистому місці ніколи не буває 27. От з рівним лічильником і буде зовсім по-другому спрацьовувати. Другий звук буде там на першу сигналку один звук, на другу сигналку другого. От прошу. Чудовий звук. Всім він приївся, подобається, запам'ятали його любимий всіми звук. Ось такий. От, обнуляємо, можемо взагалі піднести от джерело, датчик диму, потужніший взагалі буде. Ну, це через пакетик, там альфи немає. Так, ну все. Все, всім до нової зустрічі. Так, по всім питанням звертайтесь на наш сайт.